Всім привіт! Малюємо крісло в стилі бароко. Так, це програма 7 класу. Так. І в другій частині я розкажу вам, чим відрізняється бароко від рококо. Стиль. Так, я намалювала прямокутник. Подивіться, скільки я відступила. От, від низу. Ось так. Прямокутник давайте здвинемо трошечки всю сторону, тому що крісло буде... Буде це крісло в перспективі трошечки. Добре? Тому уважненько. От так. Бачите, у мене тут на два пальці, а тут майже на долоньку. У мене рука мала. У хлопців у 7 класі вже бувають руки. Ого-го. Так. Потім я показую, тут у мене нижня лінія. Тут показую товщину. Товщина у нас однакова буде. Так. Потім показую висоту крісла. Підлокотники, які будуть високі. Подивіться. Давайте проаналізуємо. Висота ніг. Може бути навіть вище, не біда, якщо там у мене якщо у вас буде вище, але подивіться, щоб ви не в півтора рази. Так, тепер малюємо, якби вже відштовхуємося від цих точечок, крапочок, і малюємо пряму лінію, яка буде закруглюватися. Да? Давайте так буде вам легше. Пряма лінія, яка закруглюється. І закруглюється вона ось так. Подивіться, що тут у мене ще є місце. Подивіться, от звідси і звідси, що тут є. Бачите? Тут є місце. Так, і тут закручую. Дивимося, щоб було однаково. Так. Далі показую м'яку частину подушку нашого крісла. Тут я її поділила. Потім я, дивіться, якби тут буде раз, два, три, да? Ну, і десь приблизно тут я кладу крапочку. Дивіться, один, два, три. Ось тут я поставила крапочку. Подивіться, наскільки воно високо. І будемо помалювати. Так, чекайте, бо в мене моя картинка пропала. Секундочку. Будемо малювати глибину. Ось, подивіться. І сюди. Видно? Потім звідси я буду піднімати лінію, але давайте спочатку зробимо от це виходить, що у нас буде отак як сходинка, для того, щоб у вас було зрозуміло, що я малюю. А тут для нашого крісла середина, вісь така. Бачите? І... Тут має бути вже ось так. Подивіться, ця частина, скільки там у них є. Потім, тут я покажу, що закруглюється. Тут я, от у нас є вже тут підлокотник. Другу частину продовжуємо. Дивимося, щоб вона була паралельна. Дивіться. Да? Бачите? Я цю не повертаю так чи так. Я стараюся, щоб вони були однакові. От напрямок цієї лінії проаналізуйте. І не дуже довго, до речі, роблю закруглення. І тут з'єдную. Так. Видно? Зрозуміло?
Так, тепер від серединки я буду опускати лінію вниз. Можете навіть пряму, в принципі, зробити. Так, вроді би вже щось простраюється. Я думаю, що ви вже трошечки розумієте. Так, малюю потовщення. Тут давайте теж так зробимо потовщення. Бачите? Так. Тут нам треба зробити як круг. І тут круг. Дивіться, щоб вони були однакові, да? Так, можу одразу дві лінії намалювати. Так. Тут у нас, звісно, цю лінію я не дуже посередині намалювала, але вже шукайте собі середину, може у вас і посередині вийшло. Малюю півкруга, овал і ще один овал. Так. І сюди. Звісно, після кожного етапу в школі я прошу, щоб діти піднімали, учні піднімали свої малюнки, і я бачу, що якщо я пояснюю не так, то в принципі я контролюю процес. Так, ви мені можете відправити це на Viber або там, або в коментарях. Подивимося, що вийде. Я вам підскажу. Так, в принципі, тут можна було би і більшу цю кругляшку зробити. Да? Далі. Далі ми маємо показати, що тут, в принципі, ми поділили пополам. І маємо теж знайти середину. І давайте зробимо півкруга і пряму лінію в кожну сторону, щоб з'єднувало із ніжками. Ніжки наші будуть звужуватися. Да? Тут уже можемо витерти собі. Далі. Цю лінію йде в перспективу. Да? Дивимося. Бачите нижній олівець, як він направлений? Я його не сильно завернула. Подивіться, який напрямок. Попробуйте відтворити такий же кут. Так. Тут прямо. І лінія пряма. І тут. Теж подивіться. Ця лінія, ця. Потім йде прямо. Показую товщину ножки. Тут мені треба показати, що давайте знайдемо середину, да? І покажемо, що ноги мають барочну конструкцію, такі криві. І давайте покажемо, що сюди. Будуть мати таку ніжку. Так. Так, тут по першому етапу ми вже пройшли його. Далі, деталізація вже така більш-менш. Добре? Робимо. Давайте покажемо товщину. Потім тут закруглюємо. Так. Дивіться, щоб було більш-менш однаково. Вниз. І вниз.
Тут би мали всі підняти свої малюнки і показати, вийшло чи не вийшло. Так, далі тут у нас теж такий узорчик, листочки такі барочні. Тому я тут, бачите, зробила. Подивіться, щоб воно було на одному рівні. Бо я так на око поставила, вам не підсказала. Далі. Далі нам треба ці допоміжні лінії витерти, щоб вони нас не збивали. Будемо малювати цю тканину, текстуру оббивочної тканини, да, текстиль. Так. Давайте почнемо з середньої. Да? Ось так. Далі я вже роблю пряміші лінії, більш прямі. Так. Потім теж тут ще буде випукла. Дивіться, це відстань один між одним, щоб була тут. Бачите, яка? Ці тонкіші, а тут ширші. Я так малюю, вам не говорю. Зверніть увагу. Добре? Далі знову я вже не буду так викривляти, вже буду більш пряміше буду йти цей візерунок на текстилі. Добре? Давайте я помічу, що де будемо фарбувати. Добре? Щоб вам легше було. Так як сама з собою сижу, малюю. Так, добре. Середня лінія, якщо в нас посередині, давайте вже, якщо в нас співпала ця лінія з цим, то старайтеся от так, як є, зробити. Але тут товстіше, тут худіше. Знову. Так, так. І вниз. Дивіться, щоб було продовження. Добренько? Далі. Тут те ж саме. Сюди йде, в сторону і вниз. Я не закриваю рукою, все видно. Так, знову, так, і вниз. Так, диванчик у нас промальовується, хоча тут можна було і повикривляти їх, ось так. Щоб видно було, що він не дерев'яний, а ергономічний. А? Точнісінько так ми робимо із підлокотниками. Лише закругляємо, добре? І закругляємо так, щоб оця лінія була аналогічна цій. Так, і тут дивимося відстань. Так, і тут. Те ж саме. Там уже дивіться, розподіліть собі, добре, щоб воно було рівномірненько. Так, добре. Чого в мене тут не вистачає? Мене тут ще не вистачає, щоб нога була ось така. Бачите, що я зробила? Я зробила ось так. Видно? Так, Ілонка не шумить, не скаче. Ілонка йде в кімнату до себе. Так, далі. Далі у нас треба показати, що тут є барочні елементи. Я покажу з одної сторони, з іншої. І позакругляю. І тут буду листочки вже такі. Барокко має просто там такі, якби, різьбна частина, вона складається із листочків і кругульок. Там в мене є
календарне планування, Pinterest. Я там показала саму особливість стилю бароко. А вже в рококо тут теж, давайте позакруглюємо, добре? Ой, якийсь він цей вийшов, дуже-дуже товстий зробила. Дуже товстий, дуже кривий вийшов. Давайте зробимо його от так просто. Так, тепер нам треба намалювати сюди кучеряшечку і сюди. Значить, давайте одинакові, бо я щось там роз... Давайте покажемо, як лінію сюди і сюди. Там були прості листкоподібні такі завітушки. А в рококо вже були і голови лева, і всякі там людиноподібні форми, і тваринноподібні. Вже було і троянди, і все там, ну, більш вичурний був візерунок і нарізблені, і, як казати, і скульптура, ліпка, оздоблення, як мебелі, так і інтер'єрів було. Потім окремо подивимося, просто я малюю і говорю, мені мало важко. Так. Тут нам треба показати дерев'яну частину. Чи то вже як промалюємо. Покажемо, що це м'яке. Давайте так малюю, закриваю все. Так. І тут покажемо товщину. Добре? Ось так. І підштрихуємо трошечки, щоб видно було, що ми мали на увазі. Що то не просто ми там помилилися, двійну лінію зробили. А що то є тінь. Потім під кожним цим ще зробимо ще повторно і давайте проштрихуємо. Щоб ми самі знали, що ми там намалювали. Заштрихуєте. Да? Далі давайте ще товщину ноги зробимо. Дивіться, як я штрихую. Я махаю так. Чук-чук-чук-чук. Бачите? Я пальцем махаю. Я не так штрихую. А якби... Бачите? Мене йде... Пальці толкають. Олівець. Так, тут покажу. Що товщина. Далі. У нас непророблені залишилися... Верх, да? І тут теж би треба зробити красоту барочну. Давайте покажемо, що це всю сторону, завітушечка, кучеряшечка. Потім давайте покажемо одразу її товщину і проштрихуємо. Щоб ми не запуталися, щоб у нас все вийшло, ми ж займаємося дистанційно. Далі я малюю одну таку, бачите, додаю, потім буду ще додати тут. Ну, там уже як у вас виходить, так? Під ним теж я показую товщину одразу, для того, щоб ми розуміли, що ми робимо. Так. Далі, куди у нас там? Як уже у вас виходить? Я намалюю таку каплю. А ви там, там може бути абсолютно любої конфігурації така капля. Головне, щоб воно у вас вписувалося в узор. І підштрихую, добре? Так, далі. Щось там ще щось було.
Тут теж зроблю темніше трошечки. Тут давайте зробимо ще кружочок такий, як ралечок. Так? Такий я зробила, видно. І давайте теж під ним зробимо темніше і покажемо, що там товщина, да, різьблення. Зроблю товстіше, щоб видно було. Так, тепер у нас те ж саме тут. Дивіться, звідси сюди. Бачите? Тепер звідси сюди. Давайте повторю. Звідси сюди. Так, а тут у нас, ага, звідси сюди. Окей? Діти теж путалися. І потім раз, два, три. Дивіться, раз, два, три. І всю сторону. Раз, два, три. Добре? Так. Ну, товщину показали. Не біда, що воно там вилізає. Це наше творіння. І підштрихували. Так. Тут теж підштрихували. Так. Тут середню точку ту забрали. І малюємо 1, 2, 3. Дивіться, щоб порівно було. Потім я малюю. Щоб були такі, як такі три штучки. Ще раз покажу. Такі, як капельки, в нас теж вийдуть. І їх теж треба поставити в глибину. І тут давайте додамо ще, щоб воно було барочне. Лише у мене вийшла вона така гостренька, а ви зробіть собі, ну, типа того. Можна взяти спочатку кружочок, а потім так додати. Так. Ну, що, тут буде в нас тінь. Ця сторона буде йти в тінь. Тут чуть-чуть тіні. Так, тут теж щось, звісно, не вистачає. Якусь завітушечку. Давайте зробимо. Поняли, що я зробила? Завітушечка. Потовщила. Я її зробила. Дивіться. Завітушка. А потім я повторила ще раз, щоб вона була товстіша, і знизу заштриховую. Ельза Вікторівна не розуміють. Що ця штучка не в перспективі. Не в перспективі? Штучок розвинутий, вона прямо стоїть. Чекай, я подивлюся так. А, тобто я так малюю. І що ми зробимо, Ельза? Чуть-чуть понад три. Ну, давайте, чуть-чуть зменшимо, і вона буде в перспективі. Я просто малюю, дивлюся в камеру, тут в мене є об'єктив, що як ви бачите, і що виходить. Є. Так, ну що, зв'язди мої? У нас налагоджується діалог. Добре, ще цю нижню частину, щось нам треба зробити. Четвертої лапки не вистачає. Ага, там теж, кстати, не є четвертої. А, от, да, давайте, от тут ми зробили. Цю давайте лапку обріжемо. От так буде. А тут звідси вниз. І теж, так, і сюди. От так буде четверта лапка. Тут витраємо. Дивимося, щоб воно все було на одному рівні. Окей? Так, щось у мене ноготь ламається, чи що? Ой, дорогі мої, якщо в мене ногті поламані, і в мене їх ніколи зробити, я не малюю. А робити на них стільки часу. Так, добре, ще давайте
От сюди якусь завитушечку. Бачите, якісь прості рослинні елементи, то і є барокко. А коли вже елементи не лише рослинні, а якісь там вичурні. Так, чекайте, ще в нас, да, от тут аж сюди зробимо. Добре? І підштрихуємо, щоб видно було, що саті. Окей, перша частина закінчена. Зараз будемо продовжувати кольорове рішення. Хто бажає, ведь не треба кольорове рішення. Напишіть в коментарях. Пишіть в коментарях. Хочете? Окей, дякую за увагу. Боже, 25 минут. Муситеся підписати на мій канал і пролайкати. Все, вірю у вас все вийде.